Привіт, з вами DF1, і в цьому відео я поб'ю свій особистий рекорд, піднявшись на дах 27 поверхівки. Як пам'ятаєте, на моєму каналі не так давно вийшло відео про підземелля річки Либідь. Після його зйомки я зі своєю знімальною групою збиралися розходитись по домівках, але по дорозі, неподалік від місця зйомки, нам трапилася багатоповерхівка. І в нас виникло неочікуване бажання туди піднятися. До зйомки цього відео я не готувався, тому наперед вибачаюсь за можливі ляпи та фейли. На жаль, двері на дах були зачинені, але це не завадило нам на нього потрапити. А назад як? Все готово, я на даху. Будинок збудовано відносно недавно, хід на дах зачинений, тому тут так чисто. Ось біля мене є драбина, по ній можна буде піднятися ще вище. Чудовий вид на Київ, настільки високо, що навіть відчуття висоти дуже добре передається через камеру. Знизу видно велику дорогу, це є вулиця Саперно-Слобідська. Далі вона йде в сторону південного мосту через Дніпро, і далі за ним видно житловий масив Позняки. Зараз переді мною знаходиться залізнична станція Київ-Московський. Трохи подалі, за цією станцією, он там на горі, звідси не видно, знаходиться бульвар Дружби Народів, а за ним центр міста. З тієї сторони знаходиться Національна бібліотека України, станція метро Деміївська, фабрика Рошен та проспект Науки. Але за сусідніми будинками їх, на жаль, не видно. Як бачите, по поверхні будинку проведені дроти. Це, скоріш за все, система громовідведення. Я бував на багатьох дахах, але таку бачу вперше. Ось де перехід до іншої сторони. А ліворуч знаходиться машинне приміщення для ліфтів. Багато вентиляційних шахт, не маю взагалі ніякого уявлення, звідки вони, з квартир чи з ліфтових шахт, можливо, з під'їзду, але звідки б вони не були, вентиляція – це добре. З цієї сторони, трохи подалі, знаходиться житловий масив Теремки, і за ними закінчується Київ. Трохи подалі від цього місця знаходиться київський аеропорт Жуляни. Коли я проходив біля цього будинку, то помічав, що літаки тут пролітають досить таки низько. З даху ж цього будинку, здається, можна навіть заглянути у вікно літака. Зараз я піднімаюсь на найвищу точку цього будинку, але на ній бажано довго не затримуватись. Тепер трохи про цей будинок.
Судячи зі знімків поверхні в програмі Google Земля, будівництво цього будинку завершено 2013 року. Судячи з зовнішнього вигляду будинку, він є житловим, та його проект не є типовим. Скоріш за все, він збудований по індивідуальному проекту. Це все, що я знаю про цей будинок. Ну от і все. Якщо сподобалось відео, залишайте свої оцінки. Якщо є запитання, запитуйте в коментарях. А якщо бажаєте підтримати мій канал та не пропустити випуск нових відео, підписуйтесь. Дякую за перегляд. До зустрічі.